Вітаю вас! З вами Тетяна Бажанар і програма «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки життя півдня Одеської області за минулий тиждень. Сьогодні у випуску дивіться про таке. В Одесі виявлено підпільний склад безакцизних лікеро-горілчаних напоїв. Одеський УБОС затримав злодія в законі. На Одещині правоохоронці перекрили міжнародний канал постачання димедролу. У Южному міліціонери викрили два інтерактивних зали. Вбивство молодого таксиста у Білгород-Дністровському розкрито. Понад 6,5 сотень елітних алкогольних напоїв без марок акцизного збору України зловмисники планували збути з порушенням чинного законодавства. Проте їхні плани зруйнували правоохоронці. У рамках розслідування кримінального провадження працівники управління боротьби з економічною злочинністю Одещини провели санкціонований обшук гаражного приміщення, розташованого в Приморському районі міста Одеси. Встановлено, що гараж був перероблений під магазин-склад, де здійснювалася реалізація лікеро-горілчаних напоїв, відомих торгівельних брендів іноземного виробництва, без марок акцизного збору України, а також рідини прозорого та коричневого кольору з явним запахом спирту на розлив. Під час обшуку міліціонери вилучили 24 літри спирту та 665 пляшок елітних лікеро-горілчаних напоїв, відомих торгівельних брендів іноземного виробництва, без марок акцизного збору України. Наразі триває робота щодо встановлення всього кола осіб, причетних до постачання на територію України безакцизних лікеро-горілчаних напоїв іноземних виробників. Триває перевірка. Сьогодні в Одесі співробітниками УБОЗу та регіонального підрозділу по боротьбі з організованою злочинністю у результаті проведеної спецоперації був затриманий громадянин Грузії, який у кримінальному середовищі має статус «злодія в законі» та носить ім'я Ловасоглі Батумський. За даними правоохоронців, 11 грудня 2014 року Державною міграційною службою вже було прийнято рішення про примусове видворення цього кримінального авторитету за межі нашої держави із забороною в'їзду на територію України сроком на 3 роки. Наразі працівниками міліції здійснюється перевірка відносно того, яким чином він перетнув державний кордон України та на причетність до скоєння кримінальних правопорушень на території Одеси. Також вирішується питання щодо повторного примусового видворення злодія в законі за межі нашої держави. Працівники Одеського обласного управління боротьби з незаконним обігом наркотиків затримали злочинну групу, яка організувала стійкий міжнародний контрабандний канал постачання з ПМР на Одещину сильнодіючих лікарських засобів. Операція проводилася спільно з прикордонниками Південного регіонального управління ДПС України та працівниками управління СБУ. У січні поточного року бенонівцям надійшла інформація про те, що 31-річний житель міста Роздільна контрабандним шляхом привозить з Придністровської Молдавської республіки сильнодіючий лікарський засіб димедрол, який потім збуває на території Одеської області наркозалежним особам для виготовлення особливо небезпечного наркотичного засобу ацетильованого опію. На минулому тижні борці з наркозлочинами в ході слідчих дій при збутті чергової партії сильнодіючого лікарського засобу затримали організатора та його 29-річного співучасника. Останній на власному легковому «Форд Ескорт» допомагав наркоділку перевозити лікарські засоби через державний кордон України. Всього у зловмисників було вилучено понад 1000 пігулок незаконного лікарського засобу, які направлені на дослідження. Згідно висновку експертизи, вилучені засоби є сильнодіючим лікарським препаратом «Димедрол» білоруського виробництва, який на території України не зареєстрований. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у його відношенні у вигляді утримання під вартою. Співучасника відпущено під зобов'язання. У Южному входи до приміщень інтерактивних залів було обладнано камерами відеоспостереження. А біля одного з них навіть знаходився штендер «Ритуальні послуги». Проте навіть така конспірація не допомогла порушникам законодавства уникнути відповідальності. Щойно правоохоронці дізналися про функціонування підпільних гральних закладів, за даним фактом було розпочате кримінальне провадження. У рамках його розслідування працівники управління боротьби з економічною злочинністю провели санкціоновані обшуки у 2 приміщеннях, розташованих в місті Южне. У результаті було виявлено та вилучено 10 системних блоків, 12 моніторів, 5 гральних автоматів та грошові кошти у сумі 1274 гривні. Тепер на організаторів незаконного бізнесу чекає покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Триває досудове розслідування.
Міліціонерам Білгород-Дністровського знадобилось майже 2 доби, аби встановити особу зловмисника, причетного до скоєння тяжкого злочину. Під підозру потрапив 25-річний житель міста. Нагадаємо, на минулому тижні до чергової частини міського відділу міліції надійшло телефонне повідомлення від 50-річного жителя міста про те, що на пустирі біля гаражного кооперативу стоїть автомобіль, на задньому сидінні якого з ознаками насильницької смерті лежить труп чоловіка. На місце пригоди негайно прибула слідчо-оперативна група органу внутрішніх справ. Насамперед працівники міліції встановили особу загиблого. Ним виявився 20-річний житель міста, який працював таксистом. Було опитано родичів, друзів та знайомих постраждалого. Проведено огляд території, де був скоєний злочин. У результаті вдалося встановити коло спілкування чоловіка та події, які передували його смерті. Проведеними оперативними мероприятиями були встановлені громадяни, які проживали на території міста, являлися місцевими жителями. Спустя 3 суток після останнього вбивства був задержаний один із цієї групи, і на наступний день ще 4 людини, які являлись членами вот этой групи. Встановлено, що того вечора потерпілий працював у звичайному режимі. На вулиці його автомобіль зупинив підозрюваний та попросив підвезти. Коли потрібно було розраховуватися за проїзд, хлопець сказав, що грошей немає, та пообіцяв, що розрахується за проїзд, але треба поїхати в гараж. Там підозрюваний взяв стамеску, якою почав завдавати ударів таксисту, поки той не помер. Щоб уникнути відповідальності, чоловік вирішив знищити сліди злочину. Плями крові на землі він позасипав, тіло вбитого поклав на заднє сидіння автомобіля та відкотив його від місця вчинення вбивства, а знаряддя вбивства закопав у іншому районі міста. Наразі за даним фактом розпочате кримінальне провадження, яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. У ході розслідування цього злочину було встановлено причетність чоловіка до скоєння вбивства на вулиці Південній, що мало місце 26 лютого поточного року, де вбили 61-річну жінку. Виїздом слідчо-оперативна група встановила, що умерла вона в результаті насильственної смерті. Колото-різані рани, квартира була повністю перевернута. Искали золото, искали драгоценности, искали материальные ценности. Часть из них была украдена. В результате проведенных следственных экспериментов, воспроизведений, было установлено орудие убийства, как по первому, так и по второму убийству. Мотивы убийства, как в первом, так и во втором случае, были такими, что завладеть имуществом и безнаказанно скрыться с места преступления. Далі дивіться коротко про основні кримінальні та надзвичайні події півдня Одеської області за минулий тиждень. На минулому тижні у Білгород-Дністровському 33-річний чоловік шляхом вільного доступу з подвір'я свого земляка викрав 7 метрів кабелю на суму 350 гривень. Зловмисника затримано, відкрите кримінальне провадження. Триває слідство. До Білгород-Дністровського відділу міліції звернулася пенсіонерка із села Салгани з заявою про те, що невідома особа шляхом вільного доступу демонтувала та викрила металеві ворота з подвір'я. Проведеними заходами встановлено, що крадіжку скоїв 19-річний житель міста. Цими вихідними в одному із сіл Білгород-Дністровського району шляхом вільного доступу до складу магазину проник молодий чоловік, звідки викрав продукти на суму 250 гривень. Проведеними заходами встановлено, що крадіжку скоїв земляк потерпілої. Викрадене вилучено та повернуто заявниці. Відкрито кримінальне провадження. 21 березня 60-річний житель села Приморське Білгород-Дністровського району, перебуваючи за кермом власного автомобіля, не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з деревом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди чоловіка з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Співробітники Ізмаїльського відділу міліції в ході розслідування кримінального провадження, порушеного за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», були затримані 2 чоловіків – 80-го та 88-го року народження, які вже притягувались до кримінальної відповідальності. Встановлено, що зловмисники нанесли тілесні пошкодження своєму знайомому 1951 року народження, від яких потерпілий помер за місцем свого мешкання. Ви дивитеся «Територію надзвичайних подій». Далі дізнаєтеся, чи знайшли співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій України хлопчика, якого на гумовому човні вітром віднесло в Дністровський лиман.
та чому по Білгород-Дністровському району розгулює група озброєних військових. 17 березня до служби 101 міста Білгород-Дністровське надійшло повідомлення про те, що в селі Петрівка по вулиці Крупської на території приватного домогосподарства виникло загорання сараю сіном. Рятувальники ліквідували загорання на загальній площі 27 метрів квадратних. Внаслідок пожежі вогнем знищено сарай та 3 тонни сіна. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Загиблих та постраждалих немає. На минулому тижні у Ізмаїльському районі внаслідок короткого замкнення електропроводки сталося загорання даху надвірної споруди. Рятувальники ліквідували загорання даху на площі 30 метрів квадратних. Загиблих та постраждалих немає. На минулому тижні в Одесі та області відбулося кілька пожеж на відкритій місцевості. Так, в селищі міського типу Сергіївка Білгород-Дністровського району та у Суворівському районі обласного центру горів очерет на загальній площі 1,5 гектара. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області звертається до мешканців області та гостей регіону проханням бути обережним з вогнем. Не спалюйте торішню траву та очерет. Під час спалювання існує загроза загорання житлових будинків та інших споруд, які знаходяться поруч. Дим від вогнищ утворює смог і надовго зависає у повітрі. Погіршується видимість на дорогах, що призводить до збільшення ДТП. Спалювання сухої трави та очерету категорично забороняється. У разі виявлення загорання негайно телефонуйте 101. На минулому тижні у Білгород-Дністровському лимані групою водолазних робіт Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводились пошукові роботи зниклого 16 березня хлопця. Обстежено 600 метрів квадратних дна лиману, але зниклого підлітка не знайдено. 20 березня до служби порятунку 101 міста Арциз надійшло повідомлення від працівників швидкої про те, що по вулиці Леніна сталося ДТП. Як з'ясувалося, 46-річний водій автомобіля ВАЗ-2121 не впорав з керуванням допустив перекидання автомобіля на праву сторону. Рятувальники за допомогою лебідки перевернули автомобіль та витягли постраждалого. Працівники швидкої оглянули чоловіка, який від госпіталізації відмовився. До редакції телеканалу «Бесарабія ТВ» протягом минулого тижня надійшла неофіційна інформація від жителів міста та району про те, що у селі Біленьки невідомі озброєні чоловіки взяли під свій контроль організацію правопорядку в населеному пункті. Декількома днями по тому житель Білгород-Дністровського повідомив про те, що у селі Південне було викрито групу осіб, які зберігали боєприпаси. Офіційну інформацію надає начальник Білгород-Дністровського відділу міліції Олексій Суворов. Дежурна частина городдела Білгород-Дністровського міста, ми отримали інформацію про те, що і в першому, і во второму випадку були обнаружені люди, які якоби з оружием в камуфлірованій формі, в палатках, автомобили с номерами других регионов находятся, располагаются безосновательно, и никто об этом не знал. То есть ни пограничники нас не поставили в известность, но потом выехали, осмотрели место, проверили документы, это оказались военнослужащие украинской армии. На цьому це поки всі новини за минулий тиждень. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних або кримінальних подій, то розповідайте про них на нашій сторінці в групі телеканал «Бесарабія» в соціальної мережі ВКонтакті. З вами була Тетяна Бажина. Зустрінемося через тиждень.